Запашна, ароматна, смачна та витончена – напій, з якого починається ранок мільйона людей. Кава. Її вживають вранці, щоб підбадьоритися, в обідню перерву, щоб розслабитися. І навіть перед сном у помірних кількостях, щоб посмакувати неперевершеними нотками пряних зерен. Закарпатські історики припускають, що вперше кава з'явилася на території Закарпаття, коли воно було частиною Австро-Угорської імперії, саме завдяки туркам. В ті часи такий напій вважався справжньою розкішю, яку могли собі дозволити тільки заможні люди і знатні сім'ї. Прості селяни варили каву з ячменю. Це було набагато дешевше і доступніше. Так тривало аж до 60-70-х років 20-го століття. Закарпатська кава – той бренд. Як наш коньяк закарпатський, як наше вино закарпатське, як наш шодер закарпатський, так і закарпатська кава – той бренд. Кофе – то є візитка Закарпаття. Без перебільшень, існує навіть справжній культ закарпатської кави, яка вважається найсмачнішою у всій Україні. Люблю дуже арабіку. Чому? Тому що вона дуже смачна. А якої які обшили? Ну, зараз американо. Без молока. Но з цукром. Багато. Правді? Закарпатська кава найсмачніша? Дуже м'яка. Так, ми з Полтави. Так, дійсно. От де б я не пила каву, вона така м'яка, дуже приємна. Так що куплю з собою. Люблю еспресо. П'ю його багато. П'ю його без цукру, щоб зрозуміти, який смак у того чи іншого сорту кави. Які властивості? Ну, просто подобається все. Це ж неможливо сказати. В Закарпатті, думаю, кавові дерева не ростуть. А, смачну. Закарпатці ж обожнюють цей напій. Кажуть, щоб день пройшов вдало, обов'язково починають його з цим напоєм. Та найголовніше, переконані, надзвичайний смак закарпатської кави не зрівняється ні з чим. Звичайно. А от чим саме? Зранку дуже бадьорить. Два рази на день. У рідному Хусті все саме краще. Люблю дуже каву американо. Це от така кава нейтральна, тобто вона більше не еспресо, тобто яке дуже міцне, і не дуже слаба. Якщо вживати хорошу каву і в невеликих кількостях, то кава є дуже корисною, вона прочищає серце, печінку і, в принципі, вона дає бодрості. Нашим таким цікавим менталітетом, напевно, закарпатським духом. Еспресо, капучино чи лате – всі ці напої щоденно обирають краяни. Хтось полюбляє у чистому вигляді, хтось із молоком, вершками чи іншими додатками. Ну, найбільше еспресо. Хто яку полюбляє? У нас ми більше беруть лате, капучино. Тепер, звичайно, як почався піст, беруть на рослинному, кокосове, мигдальне. Ну, різні. Головне, щоб була якісна, міцна. У нас хороша кава. Найбільше клієнти люблять арабіку. Ну, у нас купаж 90/10, але її найчастіше беруть і подобається. Тому що в нас найсмачніша кава на Закарпатті, і ми її готуємо з любов'ю. Насамперед, правильно затемперувати її, щоб тиск був в кавоварці добрий, пропустити. Її корисно пити тим, що вона стабілізує серцебиття, піднімає тиск, ну, якщо людині можна, звичайно, і приносить задоволення. Кава впливає на наше тіло та настрій, покращує тиск та містить чимало корисних речовин – калій, магній, кальцій, фосфор, вітаміни, органічні кислоти і кофеїн. Лікарі стверджують, що користь кави однозначно перевищує шкоду, якщо, звичайно, вживати її в міру. Підвищує роботу організму, покращується обіг у цілому організмі, пам'ять. У другій половині взагалі робочого не бажано пити кофе, тому що людина має певні цикли, коли вона працює більш інтенсивно, і певні цикли, коли треба відпочити. Сон – то і відпочинок. Якщо людина не відпочила, значить на другий день вона стає більш втомленою, і організм виснажується. Проте, якщо зловживати напоєм, це може призвести до шкоди здоров'ю. Міцна кава може підвищити рівень холестерину в крові та негативно впливає на стан серця, якщо людина має серцево-судинні захворювання. Кофе – то є хороший тонізуючий напиток, але є один нюанс. У межах 2-3 чашок на день, не більше. Тому що вже якщо ви споживаєте більше кофе, організм виснажується. Тому що 2-3 кофе визиває загальний тонізуючий ефект, чоловік бадьорий,
хоче працюватися, але от коли вже багато, то теж є перегрузка організму. Медики радять 2-3 кофе, але є люди гіпертоніки, є люди з деякими іншими захворюваннями, яким, на жаль, даний напиток не дуже показаний. Медики також наголошують, що не варто вживати каву на пустий шлунок, адже це згубно впливає на наш організм. Кофе натощак визиває роботу шлунку. Роботу шлунку натощак, рівень соляної кислоти підвищується, а у шлунку немає, скажімо так, шлунок пустий. Він сам себе може переварювати. Тобто він може визивати гастрити, ясно. Кофе натощак, сигари натощак, то є дуже погано. І трохи щось легке перекус, і після того вбити кофе. Кава – напій, що супроводжує цікаві розмови, є приводом для зустрічі та просто дарує миті задоволення. Вживайте цей напій в міру та будьте здоровими. А головне – обирайте найсмачнішу закарпатську каву та відчуйте справжню феєрію смаку.